Люди, от справді вони що вони такі не шанують? Ну вони не шанують, знаєте чого? Заповіту Христа. Вони не в заповіті з Христом. Бог в заповіті з Христом, а ви не в заповіті з Христом, люди добрі. Ви собі подумайте. Адже ж Він прийшов, щоб заповідати нам. Він прийшов, щоб примирити нас з Богом, з Отцем Небесним, щоб ми стали Його дітьми. Кого? Божими дітьми? Тому молимося, чи наш, він дає нам чи наш, про який взагалі ніхто нічого не думає. Просто на автоматі говорять 2 на 2, 4, 3 на 3, 9, і отак от пішло. А 2 на 3 – 6. Добре, знаєш табличку. Ну знаєш, «Отче чи наш, знаєш, наш», значить християнин. Все, йди. Не читають, а якщо читають, не розуміють. Своє я вони піднімають до небес. Оце от я грішний, їм здається, що вони оцим я грішний, оцим от постукуванням, що вони, знаєте, такі от чуть не святі, і Бог каже, от вони кращі, ніж оці інші. А ви відмовилися, чуєте? Це самоправедність. Ви відмовилися від жертви Христа отакі. Ви не приймаєте Його слово. Ви відвернулися від Нього. Господи, помилуй мене грішного, і помилуй мене грішного. Мене останнім часом просто ці слова, розумієте, нагнітають. Нагнітають тому, що мені хочеться розбити їх. Тому що ті, хто не увірували, да, Господи, помилуй. Но мається ті, хто не увірували, то скільки тебе раз милувати треба? Може, пора взятися за голову, взятися за те, що в тебе розум Христів? То помилуй, помилуй, торгуєтеся з Богом. От, Боже, якщо ти мені зробиш, то я, Господи, виконаю всі 10 заповідей Божих. Я, Господи, стану святим. Я не буду робити і то, і то, і то. Я вже не роблю. Боже. Ви торгуєтесь з Богом. Ви торгуйтеся за рани Ісуса Христа. Ви торгуйте за смерть, за кров Ісуса. Ви торгуйте за спомин смерті. За що ви торгуєтеся? Торг, йде постійний торг в людей. Боже, ти зроби а я, А я, а я. А навіщо тоді Христос прийшов на землю цю? Навіщо Він пішов жертвою на хрест Голговський? Я це обіцяю. І як обіцяєте? Слізно. Ви готові навіть підписатися під цим? Ви навіть виписуєте свої гріхи, зошити списують люди, щоб сказати, Боже, я знаю. Та Бог знає твої гріхи. Прямо здивував Бога, що ти записав. Ще раз згадав собі гріхи. Ще раз мається на увазі згадав собі, це сатана згадує, для того, щоб ти той гріх ще повторив раз. Було ж добре? Відкидають Ісуса Христа. Бо що Він зробив для вас, ви не приймаєте. Це жертва Христа на Христі. Це його кров, це його рани, це Його смерть. Ви хочете до всього додати. Своєї самоправедності. Я не говорю про тих, хто сидить тут. У більшості тут люди справді в істині, в любові, в єдності, в Слові Божому, в Дусі Святому.